Всім привіт! Ви на каналі Сотка Радості, Київська область, місто Яготин. Хочу презентувати вам абрикос. Крупний, плодовитий. Прививка була зроблена в крону старого дерева. Ось так виглядає саме дерево. Це одна прививка. Переросла вже в такі дорослі гілки. Це друга прививка. Вони стали основними гілками на цьому дереві. Це залишилась частина урожаю. Плоди прямо обліплюють, як обліпиха. Більша половина урожаю вже знята. Плоди крупні. Ось дивіться, як плодоносить. На тій половині все було в абрикосах. Достигає нерівномірно. Ось ці нижні абрикоси не достигнуть, поки ми не обірвемо верхні. Зараз обійду на другу сторону. Покажу, що робиться з цієї сторони. Такі грони. Ніби виноград. Це те, що залишилось з цієї сторони. Тут було повно його. Ось ці гілки були всипані. Хто бажає цей абрикос, замовляйте, зроблю літню кулеровку в крону дорослого дерева. А кому сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал, а далі буде.